Декілька десятків людей вийшли на акцію на площі Гройсмайдану у Кропивницькому. 7 років тому саме на це місце приходили кропивничани, коли у Києві силовики Януковича відкрили вогонь по українцям, що прагнули змін. Сьогодні тут зібралися волонтери та містяни, аби відстояти свої громадянські та національні права, але вже від нової влади. Далі без коментарів. Ми вимагаємо внести необхідні зміни до законодавства, які б уможливили продовження антикорупційної реформи, які б уможливили наше виконання наших зобов'язань перед західними партнерами, і які б забезпечили подальше виконання договору про асоціацію і відповідно безвізу. Це перше. Друге, ми вимагаємо припинення політичних репресій. Ми вимагаємо, щоб Антоненко був звільнений з-під варти. Ми вимагаємо закрити справи проти патріотичних активістів, волонтерів і ветеранів. Ми вимагаємо згортання реваншу, тобто не потрібно нам ніяких обшуків музею Революції Гідності, не потрібно вибілювати Януковича і давати задню в його справах. Ми вимагаємо ліквідувати окружний адміністративний суд Києва. Це вже давно слід було зробити в рамках судової реформи. І ми вимагаємо завершити цю судову реформу логічним чином. І останнє, ми вимагаємо, щоб було відкликано наша позицію Кравчука по Мінському процесу, згідно з якою ми маємо провести у березні вибори у невизнаних республіках. Річниця, як почався Євромайдан, ну прийшли, скажімо так, ну згадати, що було хороше, зібратися з однодумцями. От, ну просто згадати ці події, переосмислити, що було зроблено, ну, що було зроблено хорошого, що досягли, і ну щоб якби зрозуміти шлях, що робити далі, як в якому напрямку розвиватися далі. Коли 7 років тому ми вибороли цей наш свободу проєвропейський, захистили проєвропейський вибір, то вважалося, що вже це остаточно. Але виявилося, що не так. Тому і прийшла влада реваншистська і фактично антимайданівська, для якої, яка не розуміє, що таке свобода, вона не знає, і яка не має гідності. Зеленський, Вова, іди до Ростова! Більше людей до акції не долучалось, вона закінчилась через 40 хвилин. Валентина Шиповал, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN.